У розважальному комплексі «Максим» відбувся перший відбірковий етап пісенного конкурсу «Караоке без кордонів». Загалом змагання між любителями співу тут проводять третій рік поспіль. Цього разу за перемогу боролися 9 учасників. Хочеться замітити, що цього року ми вирішили з організаторами цього конкурсу його трішки зробити масштабнішим. Він відтепер уже західноукраїнський пісенний конкурс. До прикладу, цього разу у нас буде дівчина зі Львова. Минулого разу у нас переміг, до речі, мужчина з Луцька. Тобто масштаби вже збільшуються. Не лише географія цього конкурсу, є Тернопіль. У першому етапі конкурсу учасники виконували пісню на вибір. Шестеро, які пройшли у наступний, співали пісні українських виконавців. Оцінювало виступи конкурсантів зіркове журі. Ми спробуємо все ж таки зробити, дати життя нашому переможцю, життя в прямому і переносному сенсі в музичному, що вони будуть мати можливість або записати відповідно кліп, або мати якусь справді промо, хоча б на рівні наших місцевих каналів. У підсумку в суперфінал пройшли двоє учасників. Переможцем журі визнало тернополянина Павла Тютюника. В якості подарунка він отримав путівку у Прагу. Хлопець розповідає, вокалом займається з дитинства, про що не шкодує. Співайте, знаєте, тому що, на жаль, зараз така ситуація складна в країні, і наша, як то кажуть, пісня і те, що ми робимо, те, що ми любимо, допомагає нам забути хоча на тих 3-4 хвилини про те, яке в когось, можливо, складне життя, можливо, комусь важко, і просто заспівати душею. Всім дуже сильно дякую. До зустрічі. Загалом таких етапів повинно відбутися 4. Наступний мають намір провести вже у травні. Натомість суперфінал попередньо відбудеться восени у драмтеатрі. До речі, взяти участь у ньому зможуть і ті конкурсанти, які не пройдуть у відбіркових етапах. Для цього відео з виступом учасника має здобути достатню підтримку в інтернеті. До слова, телеканал «Інтебе» є інформаційним партнером конкурсу «Караоке без кордонів».